Гранат! Ти блядство, сука! Мені їбучим снігом, нахуй! Перший заряд? Да. Поки два. Жду. Зараз їхні ті сковородки трохи біди роблять. Ну, сковородки їхні їбані. Але наша Валькірія, ти що, Вова, ну така мотейка, їхали її. Да. Але мавіками то вже не політаєш. Мавіками то вже не політаєш так спокійно. На пляжі. О, ти бачиш, який він на шезлонг? Зараз на даний момент очікуємо, поки наш БПЛА долетить, бо проводилася заміна батареї, і там вже будемо працювати. Буде вестися пристрілка. Гармата! Два оператора 300 БПЛА. Да? От піде. Два крайніх постріла були в ціль, так що красавчик. Я молодець, я сьогодні сплю спокійно. Кому? Яку роль загалом артилерія зараз відіграє на Бахмутському напрямку? Ключову, я б сказав, роль. Тому що це основний засіб ураження і, не знаю, велику левову частку ураження наносить артилерія сама. Цілі нас можуть розбудити і підняти по тривозі, і ми маємо відпрацювати ціль. На заборону працюємо багато, тобто якщо працює якась вогнева точка, то треба подавити її, тобто той же самий танк або АГС, або кулеметний розрахунок, і ми відпрацьовуємо також на заборону. На знищення, склади з боєприпасами, і колони різні, жива сила укрита, відкрита. Ну, що ви вважаєте своєю найбільшою ціллю за цей період? Ну, це зі знищених, так і так далі. Так. Та знищених склади БК, мабуть. Це така, мабуть, навіть для мене більш важлива ціль, ніж там піхота і так далі. Я особисто не дуже любитель там когось вбивати, але от склади з БК це просто навіть для мене важливіше, ніж якась техніка знищити. Тому що склади БК це їхнє як жилення, це вони відповідно, я знаю, що ці боєприпаси ці полетять в нас. І це їм зв'язує дуже сильно руки, і їм знову треба думати, де доставати. І зараз така війна йде на виснаження, і в першу чергу виснаження, хто у кого швидше закінчаться ці боєприпаси. Я так розумію, що ви, мабуть, кадровий військовий? Ні, я мобілізований і закінчував військову кафедру. Угу. Коли вас мобілізували? Я мобілізувався по наказу, це було 22 числа, в березні 22 року, рік назад. То в мене тут вже річниця. Угу. То ви прийшли з бригадою на весь цей рік? Та, з бригадою, да. Там був у мене коротка перерва була в зв'язку з пораненням, а потім повернувся. Де вас поранило? Поранило, це було в районі Роздолівки, там нашу позицію накрили контрбатарейною боротьбою, і, тоді загинув бусоліст, топогеодезист, обчислювач наш Ярослав, і я отримав. В мене просто така пошкрябана невелика, пощастило. Отак, Тобто я влітку 2 місяці був відсутній, а потім повернувся і зараз уже з підрозділом. Я мобілізований офіцер з курсів підвищення кваліфікації. Мене мобілізували, відправили на 2 місяці підвищувати кваліфікацію, власне, і сюди. Тепер я тут займаю посаду старшого офіцера ВТР. А де ви навчалися? Університет я навчався на психолога у СумДУ, Сумський державний. І там же закінчував військову кафедру, там Артяга, артилерійське училище у Сумах. Яка зараз підготовка нових мобілізованих, які до вас потрапляють? Та супер підготовка, да. Можливо, це
такий випадок конкретний, але от по Роману я можу сказати, що я навіть не очікував для так називаємого піджака, який називають цих некадрових офіцерів, то просто підготовка. Він фактично зараз стажування пройде і буде вже самостійно працювати. Збираю підписи, а потім або на якомусь аукціоні реалізую, або може в якийсь музей піде. Це через якийсь час, да, це неоцінена штука буде. Поначалу, конечно, війни взагалі б страшно було. Але потім з временем воно почало привикатися, вже б ти все кожен день бачиш, то воно б вже навіть буває засинати, оце як щось бехкаєш. Під це як засинеш, як колесково. У вас же була відпустка? Так, да, їздив, але по трагічній такій ситуації, що в мене загинув у Солідарії брат. Він теж був військовий? Він мобілізований, він зразу, як почав з мною, і пішов зразу в воєнкомат і попав в Солідар. Звісно, його командир не хотів відпускати, але довелося все-таки йому поїхати. І так сталося, щоб він там загинув якраз. Ворожа артилерія накрила їх. Останній раз якраз сестра з ним говорила по мобільному. І якраз щось, це вона вже мені розказувала, що ой, тут підстріляй, давайте їй передзвоню і все. І якраз вона в той момент говорила з ним останнє. Потім вже через время мені прийшов лист на мене, я не знав, бо я знаходився завжди з батареєю. І сестра вже мене скинула мені фотографію цього листа, я вже командиру передав, то я вже поїхав в відпуск. Він був старшим за вас? 34 роки було йому. Я на цьому не встановлююсь, давати їх до останнього, мститися за брата, так все лишати не можна. Лишаєтеся, так? Да? Та я морально я не здаюся. Це я держусь до останнього. У мене є мета, хочу це все побистріше, щоб закінчили все-таки. І повернутися додому, бо у мене ще є дружина. Їх дуже багато, я думаю, в кожного бійця багато. Обстріли артилерійський саме страшний момент. Танк саме страшний. Микола, вчора була, в принципі, тепла погода, зараз кінець березня, але на степах Донбасу дуже, випав сніг, ми бачимо, що дуже холодно. І ви стоїте на спостережному пункті, як це працювати от в такій погоді? Непросто, але вже привикаєш. Зима пройшла, якби звикли до тої погоди. В принципі, як робота є, що працюємо, воно якби тепло відносно. Як на місці сидиш, змерзаєш. У нас є чай, гріємося. Є, якби, сьогодні непредсказуємо, так сніг випав, холодно стало. А так є стільки, тобто ці всі, що грітися можна. В чому полягає робота ваша на цій позиції? Спостереження більше. Спостереження, буває низько пролітають, пробуємо збивати. Якщо ви помічаєте дрон, то ви намагаєтеся збити з кулемета, так? Так, якщо це ворожий, кулемет, установка. Ви вже збивали дрони, були у вас якісь цілі, так? Так. Що ви збивали? Залу. Вона коригує ці ланцети. Пробуй, давай вогонь! Такими короткими вогонь! Це ЗУ-23-2. Вона універсальна, вона повітряні цілі, легкоброньована техніка, ураження живої сили це взагалі ідеально. Вона з посадки косить взагалі шикарно. У неї швидкострільність висока, бойова 600, 23-й калібр, бронебойні запальні вид снаряду, осколочно-фугасні. Це теж самий ВОГ, тільки швидкострільність велика і в мене їх там 100 штук. 50 і 52 короба є. Завдання наше не дати виконати задачу. Невиконане завдання – це не тільки, щоб його знищити. Це нормально, це наше. Не тільки, щоб його знищити, а навіть відлякати його, коли він не встиг скинути бомбу, і він розворот іде назад відходить. Це вже з моєї сторони я виконав своє завдання, що я не дав нанести враження нашій живій силі. Тобто він це дав, нагороджений
Якось так. Не можу похвалити, що ми там збили багато там щось. Там, ну, ми в основному стикалися з цими безпілотниками. На самі перші дні, там де ми зустріли війну, ще був момент, теж зенітка моя стояла і зайшла їхня сушка. І ми стояли в схожій місцевості. Просто там одному, ну Іван, в нього брали тоді інтерв'ю там. Я йому сказав, наведися на виїзд, а у нас там, виходить, кратер такий був і один виїзд. І він просто навіз туди стволи і чекав. Ну і вона вийшла, він відкрив чергу, ну там буквально, не знаю, ну прямо під ним снаряди пішли, і вона зразу на форсажі втікла. Теж не дали виконати завдання. Хоча ми тоді думали, своя, чужа, але тоді було важко. Не було ще тої логістики, тої комунікабельності і так далі. От зараз оцей місяць на Бахмутському напрямку, як часто ви збиваєте дрони? Це раз на тиждень, я знаю, кілька на місяць? Ні, дивіться, я не говорю за себе, я скажу в загальному. Ну, в день по-любому щось хтось збиває. Я моніторю завжди, як командир відділення, в мене там зв'язок є з різними підрозділами, не тільки там з своїм. Там, з різними друзями, хлопцями, які в інакших підрозділах служать, але які знаходяться тут безпосередньо в тих краях, то завжди там фотозвіти йдуть. Яке наше цей? Ми як збиваємо, ми маємо довести це. Ну, це з однієї сторони правильно. Я можу кожен день казати, я збив. І навішати на себе там медалю. Ти маєш хтось, з нас завжди хтось є такий, як з камерою, як у вас ходить. Чувак, який мусить зняти, коли відкривається враження, щоб довести командуванню, щоб командування довело далі. Так, є мої бійці, от, збили там, такого плану. Тобто і завжди є фотозвіти там, підбитих, і своїх, і чужих, бо путають люди трошки, буває. Яку погоду вам найкраще працювати? Нам? Ну, напевно, коли така мінлива хмарність іде і нижчі хмари йдуть, коли їм треба теж спускатись. Це теж залежить від виду безпілотника. Орлан може вище літати, в них там, якщо накрали там десь в Європі камер на дорогах, вони там вже ще чують, що вони в Швеції чи де там накрали камери, і вони знайшли в Орланах ті камери десь там, ну, коротше, не знаю, чи то правда, то він може і нормально бачити на висоті. А оті, що наводять ці ланцети їхні, зала, ну їм бажано нижче спускатись, щоб нас краще розбачити. То нам краще, коли нижчі хмари. І нема вітру. Це і для них добре, і для нас. Вітер акустично мішає взагалі щось. Ну тут зараз нічого не почуєш. Навіть Орлан буде висіти, ну це треба, не знаю, щоб ідеальна тишина була, і ти там. Але з іншого боку, їхні дрони теж таку погоду не побачать вас, так? Це теж залежить від дронів. Є там малі дрони, є там ті, як їх, коротше, дальні. Ну, він, як? Форпост, да, там ще є, я забув, як називається. Їх там дуже багато. То він може літати. Але у них теж від вітру, від холоду, у них теж, ну, по-любому, більший розхід іде, там, якщо там паливні йдуть, двигуни в них. Там двохтактні у них, да, вроді би, такі дирчики, коротше. То як би не було, в них супроти вітру, і в них розхід більший йде. І він, виходить, може не так вагомо, але він менше літає. І йому теж важко, ну, таку погоду, що він побачить на висоті. Це вже ті стратегічні йдуть великі, да, в них там камери, тепловізори, він там може в хмарну погоду літати, йому все рівно. А от їхні ті самокльопи, як ми їх називаємо, то вони не такі. Ну вони свою роботу роблять теж. Вони шкоду роблять, і то таку серйозну шкоду роблять. Тобто це дронна війна зараз, як то кажуть. А я не стою. Я так то кажу, Міша. Ой, всі знаєте. Моя роль механіка водія – доставити екіпаж до певної точки, підтримувати машину в справному стані і в разі чогось вивести безпечний екіпаж з даної чи не з даної бойової точки в безпеку. Найскладніше, ну, напевно, що я не знаю,
на даному етапі підтримувати їх в справному стані. Бо тому що самі бачите, погода трошки нельотна, болото, плюс тут такий ґрунт, що самі можете замітити, він набивається досить гарно на гусеницю. І коли ти їздиш кожен день і воно тако трошки сонечко починається, і воно починає засихати, то виходить пластилін. Просто пластилін засихає і воно трошки такий, так якби бетонно робиться. Це стріла 10 на базі МТЛБ. 70-х років, ще старушка я її називаю. Так, по повітряним цілям працюємо по любим. Тобто літаки, гелікоптери, безпілотники, ракети. Все, ракет ще не збивали. Хотіли б? Та звісно. Щоб менше потрапляло ще, щоб їх не було тут, тих ракет. Щоб не долітали до міст цивільних. Загалом скупчення повітряних цілей на Бахмутському напрямку таке щільне. Щільне дуже. В основному, я ж кажу, безпілотників тут дуже багато. Дуже вони високо і ми їх не помічаємо. Помічали, то були пустки. Як часто ви щось збиваєте? Ой, таке було, що в один тиждень 2 повітряних цілі вразили. Та все. А так ланцети літають. Теж це дрони камікадзе Російської Федерації. Тут їх дуже багато. Їх складно відслідковувати, чи в принципі не? В принципі, нас сповіщають, якщо там на передовій десь побачили в нашу сторону полетів, то зразу ми готовність номер 1 і спостерігаємо. У мене екіпаж мобілізованих. Тобто 3 мобілізованих. Механік водій, я і оператор. Так, в принципі, контрактників небагато у нас в підрозділі. Але попри це якоїсь проблеми з мотивацією немає. Немає. Тут всі за свій дім воюють і все. Що ви збивали ось у ці дні? Ланцети стріляли, безпілотники переважно, бо тому що на даний момент не залітають до нас ворожі ні гелікоптери, ні літаки. На даний момент ми працюємо по безпілотних літальних апаратах. Тобі ж там ланцети, зали, орлани, і всякі їхні великі ряди, якими вони зараз здійснюють розвідку і хочуть знаходити нашу техніку для знищення, любу техніку, чи там танки, чи то артилерійські установки, тобі ж САУ. І наша задача їх локалізовувати і знищувати. Але втома, не втома, дзвониться додому, спілкується з рідними, можна сказати, з дитиною, то яка може бути втома? Тому що на даний момент ми тут, щоб вони не прийшли туди. От і все. І я, так би мовити, мусить виконувати хтось це поставлену задачу оцю. Тому що якщо всі лишимося вдома, чекати ворога на своєму порозі, якщо він прийде, то ти вже нічого не зробиш. А так, мовити, його потрібно стримувати тут і давати відсіч на таких далеких, відомих рубежах, щоб він не прийшов до себе, до нас, додому. Керівництво. Але Що залежить від офіцерів? Це жінка Це подарувала. наша дружина, так? Так, Да. дружина. На день народження каже, що ти хочеш собі на день народження? Я кажу, що, брілочок давай мені на згадку. І ви Такий носите оберіг. його, да, саме? Так, малесенький оберіг для мене. Хай буде. Звідки ви родом? Я сам родом з Херсонської області. Село я не знаю, не треба називати, мабуть. З Херсонської області. Пробув в окупації 5 місяців, потім виїхали звідти і поки адаптувалися туди-сюди, вже пішов у лави Збройних сил України. Сразу. Ви з Херсонщини, і ви сказали, що ваше село зараз окуповане. І ви сказали, що хотіли б, щоб вашу бригаду перекинули на Херсонський напрямок, так? Так, було б непогано. Якби так було, це було б класно, дуже класно. Хочете звільнити своє село? Так, воно, я не знаю, якось було б чисто символічно, так, знаєте, зайти туди, куди. Так, було б класно. Я з собою навіть прапор носив, спеціально на цей випадок. Так. Щоб там, я не знаю, чи в школі поставити його, чи на сільраді, там уже місце знайдеться. Головне, щоб зайти туди. Стріла 10, по суті, це вже такі старенькі Так. радянські установки.
Зенітно-ракетний комплекс ближньої дії, який виробництво 70-х, 80-х років. Але модифікації вже йшли ближче до 90-х. В нашій війні ці комплекси проявляють, в принципі, достатньо гарно, але все одно видно, що техніка вже застаріла, потрібна якась заміна. Хоча цілі уражуються, безпілотників, літаків, ракет менше, чим було. Що би ви собі хотіли на озброєння? Мені подобається зенітний комплекс «Гепард». Я б хотів би на «Гепарді» спробувати попрацювати. Допомогою «Гепарда» можна було б з більшою вірогідністю знищувати ППЛА противників і крилаті ракети. Бо там є станція виявлення і супроводження цілі. Дуже велику роль відіграє ППО, тому що зараз новітня війна, не як Другу світову, не як буквально навіть 10 років тому. Зараз дуже велику роль відіграє якраз авіація і БПЛА, які збирають розвіддані на території противника. Бо без розвідданих тяжко уявляти засоби артилерії противника, їхнє розміщення техніки, їхнє розміщення особового складу. І тому БПЛА відіграють величезну роль. Так само і у противника. Без своїх БПЛА їм дуже тяжко вести наступальні дії проти нас. Для того ми і потрібні, щоб знищувати БПЛА. Михайло, звідки ви родом? Я родом з Луганської області, з села Білогорівка. І ви жили в окупації? Деякий час, в 2014 році, так. Скільки вам тоді було років? 14. 14. А далі як склалася ваша доля? 24 липня українські військові звільнили нашу територію. Мій населений пункт і місто Лисичанськ. Закріпилися. Далі продовжувалося звичайне життя, навчання. І в цей період я вирішив, що хочу стати військовим. І після закінчення школи вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Я людина, яка любить справедливість, а в діях Російської Федерації і на той час, і на цей справедливості немає. Я не хочу боротися з цим. І прилагаю всіх своїх зусиль, які в мене є, щоб швидше закінчити з цим.